На сьогодні у Закарпатській області існує лише одна школа – футзалу «Синай». Діти тут грають вже 5 років, стали призерами багатьох змагань. Наразі готуються до нового чемпіонату України. До занять намагаються залучити все більше учасників, адже, кажуть, футзал є основою великого футболу. Наше завдання – це є популяризація футзалу, тому що в нашому розумінні футзал – це є основа футболу. В нас займаються діти не тільки з Мукачева, а й з інших районів Закарпаття. Тому закликаємо діточок, батьків в таких країнах, як Іспанія, Португалія, взагалі країни Латинської Америки. Футзал – це на першому місці. Діти до 14 років займаються футзалом, потім переходять постепенно переходять на великий футбол. В футзалі отримують гарну школу, школу техніки, школу тактики, тактично підготовлені, технічно підготовлені гарно діти, і потім їм легше адаптуватися у великому футболі. Часто люди не розуміють, в чому різниця між футболом та футзалом. Пояснити відмінність нам зміг юний гравець Матвій. Між футболом і футзалом є різниця, що у футзалі малі ворота, а у футболі великі. І у футзалі бігає 5 чоловік, а у футзалі 10. У школі є команди двох поколінь. Учні сповнені ентузіазму і чітко розуміють, чому обрали цей вид спорту. Поділилися своїми історіями та планами на майбутнє із нами. Я займаюся футболом один рік. Мені це подобається. Я дуже люблю футбол, бо тут є можливість, щоб побігати і провести добрий час. Плани на майбутнє – стати дуже хорошим вратарем. Граю близько року. Мені дуже подобається ця команда. Вона навчає, як техніку дає, як правильно приймати, думати. В майбутньому хочу грати з командою «Динамо Київ». Один з учнів школи навіть мав змогу побувати на відборі у своїй улюбленій команді «Мюнхенській Баварії». На просмотрі був 2 тижні, і ми там грали в футбол. Було важко. 4 тренувальні в день було. Одна тактична, одна фізична і технічна тренувальна. Приєднуються до такої цікавої гри навіть дівчата. Поки що в команді є лише одна дівчина, проте впевнені, найближчим часом гравців жіночої статі побільшає і можна буде навіть створити окрему жіночу команду. «Синай» не просто команда, а футбольна школа, навчатися в якій може абсолютно кожен. Якщо комусь не вдається пробитися до основного складу по великому футболу, ми раді бачити у себе в школі. Так і називається школа, тому що ми реально вчимо дітей володіти м'ячем, будувати комбінації, розбиратися на тактиці. Тому не тренуємо, а вчимо.